не голосували. Так. Чому? Тому що, і під час свого виступу аргументував, шановні, уже з весни ми говоримо, ми отримали подання президента. 14 пропозицій, 14 кандидатів на 13 посад у ЦВК. Нема жодної дискусії, оновлювати чи не оновлювати. В них сплив термін їхніх повноважень, треба оновлювати, тому що з цим ЦВК ми не можемо входити старим складом, входити у президентську кампанію, і нагадую, як голова фракції в Верховній Раді, і наступну парламентську кампанію, а потім будуть і місцеві вибори. Тобто питання щодо оновлення не дискусійне. По-друге, шановні, ми у 2014 році воювали за те, щоб в Україні перемогли врешті-решт демократичні європейські цінності. Наші колеги з ПАРЕ вказують на те, що, шановні, в складі ЦВК повинно бути представництво всіх фракцій і груп. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, через профільний комітет пройшло всі 14 кандидатів. Всі поважні люди, які можуть гідно оновити і стати членами Центральної виборчої комісії. Хто з них лишній? Кого ми маємо не пропустити? Не перетворюйте парламент на базар. Жодних підкладних домовленостей. Скажіть, будь ласка, суб'єкт подання, хто має бути лишнім? Чому ж тоді не здати 13 посад? 13 кандидатів на 13 посад. Я би звернувся до своїх колег з фракції БПП по коаліції не забувати про відповідальність. Разом ми з 2014 року є в коаліції, ядром коаліції цієї. Було багато різних фракцій, які вийшли потім. І несемо на собі тягар відповідальності за розбудову демократичної європейської країни. Можна ображатися. Можна робити будь-що. Ну, не проголосували за їхній законопроект. Але робити демарши з виходом, ну, це не личить владі, як мінімум. У 2014 році Народний фронт, після перемоги Революції Гідності, прем'єр Арсеній Яценюк, це перший уряд, в якому мені довелося працювати, взяв на себе відповідальність. Це не преференція. Це тягар відповідальності, і ми повинні його нести. І Народний фронт, я не побоюся цього слова, є основною силою рушійною цього парламенту, який тримає на собі всю раду цього скликання. В ефірі вашого каналу були численні заяви, що може бути узурпація більшості в майбутньому складі членів ЦВК під одну з політичних сил. Ви теж так я не хочу, щоб так навіть було підстав для цього. Хочу, щоб все було прозоро і публічно. Будь ласка, ось це представники, які нам подали свої. Ось ми проголосували. Це представник Радикальної партії, це представник Народного фронту, це від БПП, це від Самопомічі. Всі проголосовані, і ми бачимо 226 на табло за кожного кандидата. Так воно є прозоро. І потім ці зойки і сльози в ефірах припиняються. То чому ми даємо навіть підстави для майбутнього можливого визнання нашими західними партнерами, що вибори президента і парламента проходили при створенні ЦВК в недемократичний спосіб. 4 роки ми йдемо пліч-опліч. Я переконаний, що будемо крокувати далі. Тому що ми разом входимо у рік 19-й, який є президентські вибори в Україні, парламентські вибори в Україні, і ми повинні зробити все, як відповідальні політичні сили. Я говорю про Народний фронт, також державницькі політичні сили, для того, щоб Україна пройшла стабільно виборчий процес.